Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І у студії ми маємо наступного гостя, це Єгор Фірсов, лідер політичної сили «Альтернатива» та колишній народний депутат України. Доброго вечора, Єгоре. Вітаю я вас. Вас давно не було видно на телеекранах, так достатньо довгий час. Ви перебували у Сполучених Штатах Америки, і ви там мали ряд зустрічей. Розкажіть, чого ви їздили і з ким зустрічалися? Ну, їздив взагалі зі своїм питанням щодо Донбасу. Ми розробили, скажімо так, альтернативу мінським перемовинам. Публічно її оголосили, публікували в «Дзеркалі тижня». І в мене був зустріч, ну, фактично там з усіма провідними фінтенками, такими це і Atlantic Council, це Інститут Катони, Кеннона, зустріч у Держдепі і так далі. Що можу сказати? Звичайно, коли я там був, згадайте, це вже, можливо, забулось нашими громадянами. Кінець минулого року, ситуація з Саакашвілі, наїзди на НАБУ, наїзди на САП, тобто це продовжувалось досить довго. І моя поїздка туди, вона була дуже актуальною, тому що мене розпитували про це. І ось мені здалося, що Сполучені Штати дуже і дуже адекватно сприймають ситуацію, яка сталася в Україні. По-перше, одразу була офіційна заява, наприклад, ФБР щодо підтримки НАБУ. Тобто вони засудили будь-який тиск на НАБУ і розуміють, що не можна нищити незалежні органи, а в діючій адміністрації президента України є таке бажання знищити всіх і контролювати все. Друге, була дуже адекватна заява тоді, це заява Держдепу щодо Генеральної прокуратури України, що вони засудили їхні дії. Третє була заява вже державного секретаря про те, що, згадайте, може ви гадаєте, що Україні не варто боротись за тіло Донбасу, якщо Україна продала душу корупції. Тобто це було ось у той час, коли я на кінці минулого року перебував у Сполучених Штатах Америки, тому мені здалося, Сполучені Штати дуже і дуже адекватно сприймають ситуацію в Україні і готові дуже жорстко реагувати на події. Можливо, комусь тут здається, що у діючого президента Петра Порошенка дуже великий там вплив у Штатах, я маю на увазі сприйняття. Такого немає. Я не знаю, чому так здається, або російські телеканали піарять. А як його взагалі сприймають? От ви приїжджаєте, розказуєте про тиск там на антикорупційні органи, про свою гру, яку там ведуть інші правоохоронні органи, які там підіграють, може чи не підіграють президенту. От яка картина взагалі складається? Ви сказали, що Петро Порошенко, він не має такого великого впливу у Сполучених Штатах Америки. Ким є Петро Порошенко для діючої адміністрації Сполучених Штатів? Скажу так, в 2014 році реально більшість чиновників в Сполучених Штатах досить яскраво сприймали події, які сталися в Україні. В них були дуже великі надії. Після цього вони потроху почали змінювати свою позицію. Просто скажу вам, наприклад, позицію Андреса Аслунда. Це, напевно, найкращий спеціаліст з точки зору економіки в Східної Європи. Мені особисто довелося з ним зустрічатись обличчя в обличчя. Що він каже? Він був насправді в 2014 році прихильником, скажімо так, Євромайдану, реформ Петра Порошенка. Зараз він говорить чітко, що Петро Порошенко замість шляху реформ обрав шлях корупції. Тобто, крапка. І він дуже багато також наводить аргументів, мені вони не потрібні, але наші думки сходяться про те, що, наприклад, жодна інвестиційна компанія не йде в Україні. Чому? Тому що не бачить реформ, тому що не бачить реформованого суду, не бачить реформованої правоохоронної системи, бачить дуже багато прецедентів, де в іноземних інвесторів просто віджимають бізнес. Більше того, ці люди, які віджали бізнес, сидять у парламенті і представляють блок Петра Порошенко. Тобто все зараз
зараз про ці всі факти вже зараз 18-й рік, та в 17-му році Сполучені Штати Америки було відомо. Так, вони, скажімо так, може не роблять суперрізких заяв, бо є дипломатія, так, але ось останні заяви, про які я казав, це заяви держсекретаря Тіллерсона, ФБР і Держдепу, вони дуже жорсткі, незважаючи на те, що там і Трамп каже про те, що там Україна перепоною миру між Сполученими Штатами і Росією є Україна і ситуація на Донбасі, тим не менш до діючого президента ставляться просто, не критично, як воно є, як ставляться журналісти і провідні громадяни, що вікно можливостей, воно зачинилося. І президент не для скористався. України чи лише для Петра Порошенка? Вікно можливості змін і реформ для Петра Порошенка. Тобто, коли він прийшов, в ньому було роки, вже зараз просто треба розуміти, що через рік з хвостиком вже починається точніше не починається, виборча кампанія вже почалась. Через рік і 6 місяців вже вибори президента. Реформ зараз у цей період майже не буде. Сполучені Штати Америки вже мають когось на приміті, так? От теоретично, якщо вікно можливості для Петра Порошенка зачинилося. Так, ми є самостійна, суверенна держава. Однак ми пам'ятаємо про це, що на нас мають впливи різні країни. Ви погоджуєтеся з тим? Я насправді не погоджусь з вами. До певної міри. Я не кажу, я вам скажу так, що вплив Росії через сателітні політичні партії, через канали, ви знаєте ці канали, через конкретних агентів, які сидять у Верховній Раді, агентів Кремля, оці агенти Кремля, набагато і багато впливовіший вплив Росії, ніж Сполучені Штати Америки. Так, там є певна якась комунікація політиків українських з конгресменами з США. Але ось такий вплив на вибори, він значно перебільшений. Це ще, мені здається, що люди мислять такими категоріями ще радянського стилю, що там Сполучені Штати на щось впливають. Так, вони впливають, можливо, геополітично, чи надавати Україні зброю, чи не надавати, кому надавати площадку для певних заяв. Але щодо фінансування, щодо інших питань, Сполучені Штати Америки стоять осторонь. Вони вимагають, щоб до них у виборчу кампанію не втручались, так і вони не втручаються. Тому я не думаю, що прям Сполучені Штати будуть на когось ставити і так далі. Певні комунікації усіх кандидатів в президенти, які зараз вирісовуються, вони будуть намагатись так чи інакше контролювати. На початку нашої розмови ви згадали, що їздили в Сполучені Штати Америки представляти альтернативу Мінському процесу, Мінським угодам. Так? Наприкінці року дуже багато було заяв про те, що Мінський формат не виправдав себе. Тобто, фактично, він, скажімо так, буксує, тормозить, він не дає ніяких результатів. Що пропонує Єгор Фірсов натомість? Дивіться, ми розробили свій план як виходці з Донбасу, не тільки я, там був залучений Денис Казанський, досить відомі люди. Про що ми говоримо? Перше, ми повинні визначити взагалі, за що ми боремося, чи ми боремося за людей, чи ми боремося за територію. Друге, ми повинні визначитись, чому стався конфлікт на Донбасі, чому ми досі не покарали винних. Вже на Донбасі зараз є певна категорія людей, яка писали листи Путіну, проводили проросійські мітинги, проводили референдуми і вони не покарані. Треба їх покарати. Третя історія – це економічне питання. Що ми робимо з економікою? Бо економіка на Сході, взагалі на Донбасі, вона не те, що залишає бажати кращого, вона просто в упадку. Наведу декілька прикладів. Всі державні шахти, які у нас є, вони збиткові. Металургія також буде загибатися. Щодо машинобудування, то в нас більшість заводів вже зачинилися, залишились тільки декілька, вони не конкурентно здатні і так далі. Тобто, на ці питання ми намагались дати відповідь. Ось, наприклад, ви часто чуєте заяви держави. Взагалі, ці питання повинні коментувати офіційні люди. Тобто, ми маємо... Дивіться, Єгор, ці питання, вони повстали
ще з 2014 року, так? Досі, ми вже маємо 2018 рік, досі у влади немає чіткої позиції, так, в діючої влади, так, у багатьох аналітиків, експертів. От я особисто як журналіст, я чую різні думки, так, але чіткої відповіді нема. Україна бореться за території чи за уми? От на вашу думку. Дивіться, Ми знову ж ставимо питання, так, а от відповідь? Ну, моє переконання, так? Ваше, як виход, це з Донбасу. Моє переконання, що треба боротись і за уми, і за території. Але, на жаль, ми не боремось ні за уми, ні за території. Декілька прикладів вам наведу. В нас, як ви знаєте, є Міністерство інформаційної політики, я був очільник, до речі, президента, який подав потім у відставку. Виділені гроші на це міністерство. Здавалося б, це міністерство повинно було підтримувати канали, розробляти газету, ну і так далі, робити все, щоб меседж про український меседж доходив не тільки до громадян України, але й до громадян, які живуть в анексованому Криму і в окупованому Донбасі. Що ми бачимо? Нічого не бачимо. Навіть у Авдіївці, яка є під контролем українським, так, це українська територія, навіть там з 14 каналів, це просто моє рідне місце, зараз мій батько там живе, з 14 каналів 13 працюють проросійських або просепаратистських. Ну, це нонсенс, коли державна влада не діє. Якщо ми наче почали говорити про Авдіївку, у місті немає суду, просто суддів взяли всі і виїхали, бо просто на фронті працювати небезпечно. А у місті 25 тисяч людей. Тобто, да, там фронт, але цивільні певні справи, вони продовжуються. І у людей немає ні судді, ні судмедексперта і так далі. І тут державна влада взагалі не діє. Далі, в нас немає міжнародних програм, бо 8 тисяч квадратних кілометрів, це як Чернівецька область, вони заміновані. Ви колись чули програми якісь Міністерства оборони чи Міністерства окупованого Донбасу, програми щодо розмінувань? Ми маємо вже зараз займатися цим питанням і підіймати це питання на міжнародному рівні. Ніхто не підіймає це питання. Також, добре, що наші українські громадяни, які залишились в полоні, у 2017 році наприкінці приїхали додому. Але біля сотні людей зараз, я не кажу про Крим, я кажу зараз про Донбас, ЛНР, ДНР, залишились там на тій території, тобто нам частково віддали заручників. І питання ні в ООН, ні в ОБСЄ, питання заручників не піднімається. Я просто не хочу, щоб там через декілька років ще пройшла друга хвиля обміну заручниками. Тобто зараз вже і в ООН просто на цілий світ треба волати про ці наші проблеми. І, на жаль, я ж кажу, що нам доводиться, тобто людям, які не є у владі, розробляти якісь бачення цих проблем, бо у влади є всі механізми, комітети, міністерства, державні гроші, вона нічого не робить. Єгор, от в нас в країні так прийнято, коли ти знаходишся в опозиції, ти займаєш досить таке вигідне положення, так? Ти можеш критикувати. Коли у владі все перевертається, критикують тебе, так? Єгор Фірсов, він є очільником політичної сили «Альтернатива». Він колишній народний депутат України, так? Теоретично, скоріш за все, політична сила «Альтернатива» буде балотуватися на наступних виборах. Правильно я говорю? Конкретні виходи з ситуації, так? Ми прокритикували Міністерство інформаційної політики, ми сказали, що влада має багато важелів впливу. Що конкретно потрібно зробити, наприклад, щоб повернути уми? Давайте так, стосовно чого, щоб повернути уми. Я насправді, ви просто проанонсували мене так, там влада, опозиція. Я ж просто був у владі і був у блоці Петра Порошенка. Зараз ви... І вийшов, опинився не у владі не тому, що я там бив байдики, а тому, що я критикував і президента, і партію, в якій перебував. Я просто комусь нагадаю. Тому і питання щодо Донбасу я також тоді підіймав, і у мене були досить, такі навіть стички з міністром інформаційної політики. Він постійно розводив руками і говорив, ми не можемо, в нас немає грошей. Я казав, якщо ви не можете, то йдіть. Це з паном Стецем, так? З паном Стецем, коли він ще очолював це міністерство. Ще раз, дуже проста історія, що треба робити. Перше, дуже конкретно буду казати,
Є встановити вишки встановити таким чином, є навіть певні ретранслятори, щоб сигнал українських телеканалів доходив до Донецька, окупованого Донецька. Раз. Друге питання – це використання місцевих каналів. Я знаю, наприклад, є місцевий телеканал Капрі у Донецькій області, який транслює і добиває, навіть його антенна добиває до окупованої території. Але ніхто з цим каналом не працює. Тобто цей канал, ви знаєте, що місцевий канал він там, зводить кінці з кінцями. Йому треба контент, йому треба ще щось. Держава ніяк не допомагає, держава ніяк не надає контент, хоча канал відкритий, каже, давайте, я буду ставити, я буду готов працювати. З ним не працюють. Місцеві ініціативи теж не працюють. Сайт «Острів», наприклад, єдиний такий мощний провідний сайт, який знають у Донецькій області. Це номер один, так? Наскільки мені відомо, в рейтингу він номер один, який переглядає Донецьк. Так, з Донецької люди. переглядає Донецькі, його блокують на тій території, але також від держави ніякої підтримки. Я не кажу про підтримку якусь, знаєте, там, фінансову. Я кажу про підтримку методологічну, підтримку якихось матеріалів і так далі, і так далі. Тобто, я не хочу сказати, що тут йде мова про пропаганду, але про певне роз'яснення людям, які живуть на тій території, що відбувається тут, як можна діяти і так далі, і так далі. Якщо ми воюємо за уми, це обов'язково треба робити. Ми також чомусь тут нічого не робимо. Ось мої б такі чіткі дії, які, якби і в мене були якісь повноваження чи якісь інструменти в державній владі, я пробив. У свого часу, 2014-го, початку 2015 року, я відбивав пороги і в адміністрації президента, все пропонував, і заступником голови тоді ще був Ложкін, головою адміністрації президента. Мені казали, так, Єгоре, дуже дякуємо тобі, давай, працюй, ми обов'язково твої матеріали побачимо, але все це були лише слова. Дуже, до речі, щодо інформаційної політики, Сергій Гармаш, який є головним редактором «Острову». У нас, до речі, був під кінець року у студії. Ось, то ви, може, знаєте, що в нього було дуже багато ідей щодо інформаційної політики, тобто, ви як журналіст знаєте, що там людина, яка попрацювала там 20 років, вона і знає людей, журналістику, і правила, і меседжі. В нього була розроблена прям ціла концепція щодо радіо, як його треба будувати. Також його, не те, що там не залучили нікуди, його там не взяли не радником, не прислухались до його порад і так далі, і так далі. Хоча, я ж повторюю, в нього прям розроблена його власна інформаційна концепція. У жовтні місяці ви були також серед тих, ваша політична сила, хто вийшов на так звану велику політичну реформу. Так, було багато активістів, кілька діючих політиків, так, народних депутатів України, і також колишній президент Грузії і екс-очільник Одеської облдержадміністрації Михаїл Саакашвілі. З плином часу сталося дуже багато подій. Ви, напевно, що за ними слідкували. Так, вийшли так звані плівки, представила Генеральна прокуратура України. Дуже багато людей відійшло. Навіть ще під час самої акції вони сказали, що акцію вони підтримують, однак вони не хочуть бути з Михаїлом Саакашвілі. У той самий день там і Нацкорпус відійшов, і ряд інших активістів. Як ви особисто, як очільник політичної сили, бачите цю всю ситуацію з екс-президентом Грузії? Ви знаєте, що я хочу сказати? Я взагалі, не зважаючи на те, що ви мене представили як очільника політичної сили, наша політична сила з'явилась на Сході у противагу опозиційному блоку. Тобто ви знаєте, що на Сході там працює тільки опозиційний блок, майже будь-які там демократичні політичні сили не працюють. Ми створили цю організацію. До речі, Сергій Гармаш і Денис Казанський в наших, скажімо так, лавах. І наша позиція, ми закликаємо усіх до об'єднання. Тобто об'єднання не заради об'єднання, а під конкретний зміст. Я досі підтримую, наполягаю, буду виходити, ініціювати всі дії, за які ми виходили тоді ще зняття депутатської недоторканності, антикорупційний суд, якої актуалізація зараз ще є, відкритий закон про прийняття закону про відкриті виборчі списки. Мені здається, що зараз 18-й рік він буде дуже і дуже важливо з точки зору того, що нам потрібен єдиний кандидат у президенти від опозиційних сил. Ви знаєте, що їх зараз, можна сказати, що навіть десяток.
Вони хочуть стати кандидатом, чи їх підтримує така розпорошена більшість? Я думаю, вони хочуть стати кандидатом. Тобто амбітність існує, амбіції є, і в молодих політиків, і вже досвідчених політиків, і можна тут їх зараз нарахувати з десяток. Єгор Фірсов є одним з них? Єгор Фірсов не є одним з них. Чому? Тому що Єгор Фірсов щиро вірить, що вдасться обрати одного найсильнішого і зробити на нього ставку. І, знаєте, не так, що прийшли вже ті часи, коли там вірили, о, Ющенко прийде, порядок на відео. Да? Прописати під нього зміст, що він має зробити, і щоб він прийшов до людей, на ваш канал прийшов і сказав, що я зобов'язуюсь зробити перше, друге, третє, десяте. І ми під цим всім підписались. Іншого шляху перемогти Порошенко і зробити якісь зміни в країні немає. Перейти в парламент, так, ми всі там, умовно кажучи, будемо там на наступних виборів. Хтось буде, хтось ні, вже вирішать люди, так? Але зробити реформи і перемогти на виборах, ні, не вдасться. Перше і друге, знаєте, як щось там, хто думає, що попаде в парламент, я там був. Один в полі не воїн. Навіть якщо у вас там десяток, як зараз є в цьому парламенті, коефіцієнт корисної дії теж буде майже нульовий. Тому тільки єдиний фронт і тільки єдиний опозиційний кандидат. Інакше ми програємо. Ми ввійшли в цей новий рік так без резолюції по миротворцях. Організація Об'єднаних Націй, спецпредставник Сполучених Штатів Америки по Україні Курт Волкер, він заявляв у свій час в вересні, здається, коли був в Україні, що він надіється, що резолюція, принаймні резолюція щодо миротворчої місії ООН на Донбасі буде прийнята до кінця року, тобто кінця минулого року. Ви вірите взагалі в миротворчу місію, яка змогла би... Тому що зараз миротворча місія, вона виглядає і представляється як така панацея, так, яка би змогла вирішити цю проблему з Донбасом. Я вам хочу сказати так, що взагалі просто таке слово «миротворча місія на Донбасі» для звичайних громадян і для людей, які просто не заглядали в зміст, воно здається як реально якоюсь такою пігулкою від того, що прийдуть миротворці і припиниться війна. Але давайте подивимось в матеріальну частину, тобто в базову частину. Якщо ми подивимось ці документи, які, скажімо так, намагаються регулювати це питання, то користі від миротворчої місії, яка прописана там, вона майже її не буде. Чому? Тому що фактично йдеться про таких собі, знаєте, охоронців миротворчої місії ООН, які будуть допомагати спостерігачам ОБСЄ здійснювати їх повноваження. Тобто такої широкої місії з важкою технікою, озброєною, яка буде таким собі арбітром, так, між двома сторонами, їх не буде. Йдеться просто про певний збройний контингент, які там будуть ходити з з якоюсь зброєю вогнепальною, і просто будуть охороняти спецпредставники в ОБСЄ. Коефіцієнт полізної дії, їх корисність вам також усім відома, так, що вона також близька. Є аналоги в історії, так, є різні аналоги, які часто наводять. Наприклад, критики миротворчої місії ООН, вони наводять приклад Сребрениці, так, там, здається, було 600 нідерландських миротворців, і військові Радко-Младича зайшли, просто їх роззброїли, і всі знають про цю криваву і жахливу трагедію, яка сталася. Там, звичайно, там інша ситуація була. Так, понад 7 тисяч людей загинуло. Там інша ситуація була, етнічна, релігійна. Так. Цивільних. І, до речі, про цю історію часто любить спекулювати цей Путін, що, про те, що там вирізали певну кількість. Я не спекулюю, просто приводжу як приклад. Ні, я не до вас запитання, як про те, що Путін під свій, скажімо так, лад трактує цю трагедію. Я ще раз кажу, що дивлячись на стан речей військовий фактично між Україною та Росією, я не бачу, що миротворча місія ООН, як вона представлена, скажімо так, в проєкті, може вплинути фактично на ситуацію. Тобто я ж кажу, що це таке посилення міжнародним спостерігачам від ОБСЄ, які там знаходяться
знаходяться фактично як такі, знаєте, ну, аналітики, ну, умовно, не журналісти, просто аналітики, які фіксують кількість обстрілів і так далі. Більше того, навіть ОБСЄшники до останнього часу не робили взагалі ніяких заяв, наприклад, щодо заручників, щодо, наприклад, відомого журналіста Станіслава Асєєва, який писав, ну, працював журналістом в «Дзеркалі тижня», в «Українській правді», Радіо Свобода. Тільки, якщо я не помиляюсь, або в грудні, або в листопаді минулого року ОБСЄ зробила заяву, що, ну, Стас там утримується, хоча пройшло там вже, якщо я не помиляюсь, більше 5 місяців. Тому до ОБСЄ також є дуже багато питань. Ви, напевно, бачили один з останніх дописів політичного оглядача Віталія Портнікова, так, який спричинив достатньо неоднозначну реакцію в соціальних мережах, взагалі в засобах масової інформації. І Віталій Портніков, так, він сказав, що в принципі, корупція є запорукою демократії і змінності влади в Україні і Румунії. Тобто, завдяки корупції у наших країнах, я говорю про Україну і Румунію, не встановилося авторитарний режим. Так? Неоднозначна реакція була. Що думає про це Єгор Фірсов? Так? От про такі меседжі. Ви так? знаєте, я про це думаю так. Мені, коли я прочитав цей текст Портнікова, мені здається, що він просто помилився. Ну, тобто, знаєте, слово не там поставив? Чи ну, як? слово не там поставив, якось, ну, буває таке, що ти там помиляєшся у змістовних своїх частинах. Хоча я потім подумав, що я досить поважаю Віталія як журналіста, відомого журналіста, що такий журналіст, як Віталій, не міг помилитися. І я не помилився у цих припущеннях. Чому? Тому що Віталій мав саме це на увазі. Ось, як я вважаю? Звичайно, я вважаю, що ну, корупція – це зло. Ніякого відношення до того, що не встановлений авторитаризм, воно не має. Більше того, я вважаю, що за часів Януковича і за часів Кучми фактично так чи інакше демократії класичної не було, був авторитаризм. В ручному режимі керували всім. І парламентом керували засобами масової інформації, керували олігархами, керували картинкою телевізійною. Більше того, зараз продовжують керувати. Суспільство вже змінилося, з'явились певні інституції, так, там, більше незалежних засобів масової інформації, громадянське суспільство не те. Але ознаки авторитаризму залишаються ще і зараз, при тому, що дуже високий рівень корупції. Чому я про це кажу? Тому що я заперечую цю позицію Портнікова. Навпаки, що у корупційній країні дуже легко встановити оцей авторитарний режим. Авторитарний режим встановити складно там, де є середній клас, там, де немає корупції і так далі. Тому, звичайно, я з цією тезою не погоджуюся. А от ви не погоджуєтеся з тезою, що в Україні всі борються з наслідками корупції, а не з її причиною? 100% от ми вже просто ходимо по кругу, так? І рецепту ніхто не дає, так? От як побороти причину корупції, так? Всі борються там з яким... Я хочу сказати, що, ну, знаєте, так, без лишньої скромності, що ми намагаємось дати якісь рецепти. Я погоджуюсь з вами в тому, що... Ну, розумієте, ми так ще боротися можемо 50-100 років. Так. Ми робимо, якщо так можна виразитись, проти герпесу, який вискочив там десь на А джерела інфекції ми не хочемо. А джерела інфекції ми не боремо. І мені ось здається, я часто про це казав, ще коли був у парламенті, про те, що є конкретні кроки щодо подолання корупції. Наприклад, я вважаю, що приватизація тільки у правильному вигляді, чесна приватизація з залученням міжнародних компаній, бірж, це є подолання корупції. Бо джерелом корупції є державні підприємства. Більшість корупційних грошей, вони заробляються на державних підприємствах. Бо державне підприємство – це не чиє. Ви не можете займатися корупцією на приватному підприємстві. Там є господар. На державному підприємстві господаря немає. Корупціонери і політики вам кажуть, це народне. Скажіть мені, будь ласка... Єгор, от в мене таке запитання, так? Зараз є новий, здається, він виконувач обов'язки. Ну, як новий? Його поставили, здається, в жовтні, так? Фонд держмайна. Держмайна. Ми зараз ведемо переговори. Він попередньо погодився, що він вже в нас був в студії, але зараз, 2018 рік, має бути одним з років великої приватизації. Так? Великі державні підприємства. От я вас слухаю, і в мене складається враження, що от коли ми
приватизуємо всі великі підприємства в Україні. Ми там говоримо, наприклад, там і Одеський припортовий завод, і Укрспирт, і моментально в Україні припиниться корупція. Ні, дивіться, я не сказав, що це виключно панацея. Ось тільки пройде приватизація, ми забудемо про корупцію. Ні. Це один з пазликів, це, умовно кажучи, там 5% з цих шляхів. Більше того, я противник того, що приватизували усі підприємства і найвеликі підприємства. Ні, великі, стратегічні і прибуткові підприємства реально треба залишати. Але скажіть мені, будь ласка, зараз в Україні 3,5 тисячі державних підприємств. Проконтролювати, як там хто краде, неможливо. Якщо їх буде, ну умовно кажучи, 10, 100, максимум 500, можливо, через громадські організації, через такий стрімкий фокус на ці підприємства, можливо. Зараз це неможливо. Тому просто чесна приватизація, роздержавлення, коли держави стає менше, це один з шляхів по тому, що корупцію стане менше. Дякуємо Єгору Фірсову, очільнику політичної сили «Альтернатива», колишньому народному депутату України. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже після випуску новин. Включайте, тому що у нас у студії має бути заступник Генерального прокурора України.